Сьогодні дуже важлива тема нашого вебінара. Так, скільки директорів? Супер! Вау! Дуже класно знаходитися. А тепер мені напишіть, хто мінімум півроку часу скаже собі: так, я не зупинюся, я буду кожен день діяти, я буду директором. Напишіть мені, будь ласка, в чат: так, я буду директором. Так, добре. Я особисто після вебінару запишу всіх, хто написав, що я буду директором, і вам це за деякий час нагадаю. Окей? Всі впевнені в собі, так? Добре, я побачу. Так, сьогодні тема – робота над помилками. Так, як я вже говорив, результату немає тільки у двох випадках. Якщо людина нічого не робить, або мало робить, або, можливо, вона щось не так робить. Тому ми будемо якраз сьогодні говорити, що більшість із вас неправильно роблять у нашому бізнесі, і, можливо, чому у вас якраз немає такого результату, який ви би хотіли. І також ми поговоримо про внутрішню мотивацію. І що це таке за внутрішня мотивація? А зараз ми більш детальніше якраз будемо говорити про роботу над нашими помилками. Найважливіше взагалі у своєму житті, у будь-якому бізнесі, у нашому проєкті, і найважливіше особисто у вас – це є віра у себе. Що це взагалі таке віра у себе? Хто мені напише в чат? Напишіть мені, будь ласка, як ви думаєте, що це таке віра особисто у себе? Діяти впевненість, що людина все зможе, вміння самомотивації. Я все зможу, впевненість в собі, йти до кінця, ціль, віра в свій успіх, бачення, вірити, що ти зможеш. Скажіть мені, будь ласка, ви всі вірите, що ви станете директором? Пишіть, будь ласка, в чат. От чесно, не обманюйте самі себе. Ви всі вірите, що ви станете директором у компанії Джерелія? Пишіть, будь ласка, чесно, чи ви всі вірите, що ви станете директором? Я не здамся, поки не стану директором. Більшість із вас вірить, так? Але є люди, які не вірять і ще сумніваються особисто у собі. Так? Чому так є? От скажіть мені. Чому у вас немає особистої віри? От багато хто там написали, що не вірять, що вони стануть директором. Чому так є? Сьогодні ми будемо говорити, давайте, як сім'я. Нікого, пишіть, будь ласка, все, що думаєте, які у вас є проблеми, і будемо от зараз все аналізувати. Чому от більшість людей є сумніви? Чому от вони от реально сумніваються, що в них не вийде? Чому так є? Чому немає особистої віри?
Женя, я є директор джерелі, супер джерелі. Женя, я в тебе особисто вірю, що ти станеш. Напишіть мені, будь ласка, от чому є отакі сумніви, вагання, що я не стану директором? Спочатку людина приходить на емоціях, і потім попрацює тиждень-два, можливо, місяць-два, і вона тоді вже особисто в собі сумнівається, що в неї не получиться. Чому так є? От пишіть мені, будь ласка, чесно. Багато відмов, дуже багато відмов. Угу. Нема підтримку близьких. Негатив в сторону. Є відмови, розчарування. Угу. Добре, супер. Люди не вірять в себе через оточення. Брак віри в себе. Більшість із вас написали, що вони будуть директором, що вони стануть директором. Але я вважаю, що ви от писали, а чи ви іскренно це писали? Чи ви ще вагаєтеся? Ну я ж там, я не Роман Грет, я ж не Юля Гриченко. Я не досягну такого результату, тільки вони таке можуть. Чому так є? Більшість людей так думають. Чому? Напишіть мені, будь ласка, чому не вірите в себе? Що взагалі мішає? Взяти просто і повірити в себе, собі сказати, так, я доб'юся директором, я буду директором компанії Джерелія за півроку, за 90 днів, я стану директором. Чому? От... Що вам взагалі от мішає? Чому немає особисто віри в себе? Минулий негативний досвід. Я дуже хочу бути директором. Нічого не заважає. Всі поганці геть. Коли я прийшов особисто у цей бізнес, 8 місяців у мене не було результату, повірте мені. І оточення всіх моїх людей було, що всі мені говорили, що я реально псих, чесно. Що Роман Грет дурний, що взагалі якусь секту там попав, гроші тільки тратить, нічого не заробляє. 8 місяців, це було 5 років тому, коли я працював. І не було результату, все моє оточення, ну, переважно 80% людей говорили мені, що я займаюся ерундою. У мене також були дуже багато відмов. Тобто, коли я пропонував людям, вони сказали мені, ні, мене це не цікавить, я не хочу цим займатися. І тоді... Навіть стаєш і задумаєшся, так? Але хочу я вам зараз дати особисто такі поради. І деякі запитання, що ви зараз просто зрозуміли. От хто із вашого оточення зацікавлений, що ви стали успішними? Напишіть мені, будь ласка. Хто особисто із вашого оточення хоче, щоб ви заробляли у 5 чи 10 разів більше, ніж ви. Хто особисто із вашого оточення хоче, щоб ви заробляли більше, ніж ви? Крім мене ніхто, мама ніхто, крім сім'ї ніхто. Ніхто не вірить і не підтримує. А чому так є, от скажіть? Чому ніхто не хоче, щоб ви стали успішними? Ви задумувались взагалі над цим запитанням? Вони живуть всі своїм життям, заробляють 2000, 3000 гривень. А ви тут бам, директор, поїхали віддихати в іншу країну. Взагалі вони там бачать, що ви змінили своє життя. Чому от вони не зацікавлені і взагалі не хочуть, щоб ви стали успішними?
Коли я особисто прийшов, у мене ніхто не вірив, і ніхто навіть не хотів, щоб я був успішним. Чесно вам скажу, ні мама, ні тато, ні брат, ні кум, сват. Тому що нашим рідним доведеться мінятися, а вони до цього не готові. Єдина і основна проблема у людей є, чому вони не мають результату, і чому вони є небагаті, як ви скажете, єдина і основна проблема. Чому? От чому одна людина бідна, а друга людина багата? Від чого це залежить? Лінь, заздрість, відсутність цілей. Не хочуть працювати, бояться щось нове. Оце вже ближче від наших мозгів. Все правильно. Більшість із вас все правильно написали. Єдине, що відрізняє багатого і бідного, це особисто все у нашій голові. Все те, як ми думаємо, про що ми думаємо, особисто якраз залежить від нас самих. Повірте мені, ніхто не буде зацікавлений, що ви були успішними. От ви маєте своїх друзів. Скажіть мені, будь ласка, зараз ви думаєте про своїх друзів? Про своїх знайомих? Напишіть мені в чат. Звичайно, що ні. А тепер мені напишіть, чи ваші друзі зараз думають про вас? Ваші знайомі, рідні? От реально зараз, у цей момент, думають особисто про вас? Ні. А тепер задайте запитання, чи взагалі життя наше є дуже велике, щоб його прожити ніяк, так як всі. Прожити його одним днем, ходячи на роботу і виконуючи одні і ті ж самі дії. І можливо там раз у 2 чи 3 роки поїхати на море, відпочити, і можливо все життя будувати хату, все життя собі там складати на машину, так як всі це роблять. Тому єдина і основна проблема, чому бідний відрізняється від багатого, це все особисто у нашій голові. Від нашого мислення. Тепер подивіться на наше оточення. Як наше оточення думає, і просто також збоку подивіться. Всі ми жаліємося. Жаліємось. Нас погана держава. Ніхто нас не забезпечує. Одні проблеми. Тарифи на комунальні послуги піднялись. Ціни у 3 рази зросли. Люди, грошей ніхто не має. Взагалі війна в державі, економіка ніяка. Немає можливостей, де заробити, як заробити. Знайти потрібно хорошу роботу. Ми народилися, потрібно піти у школу. 12 років там нас будуть вчити, щоб поступити в університет і знайти хорошу роботу. І працювати на когось для здійснення шефа мрій. Чому так є? Це все є особисто від нашого мислення. Просто спостерігайте за тими людьми, людьми, які ходять на звичайну роботу, які нічого не знають про бізнес. Просто збоку спостерігайте. А тепер спостерігайте за багатими людьми, які заробляють від 1000 доларів і більше. Поспілкуйтеся, реально, я вам реально зараз речі говорю. Поспілкуйтеся із багатими людьми, які заробляють від 1000 доларів. Як вони говорять, про що вони говорять, як вони себе взагалі ведуть. Чому бідний завжди жаліється на своє особисте життя, що все погано. Багатий, він ж говорить, в любих умовах, які би не були, економіка, яка би не була, він собі задає тільки питання «як?».
як досягнути успіху, як заробити стільки грошей, як стати успішним. Все. Крапка. Тому я вже повторююся 10-й раз. Все залежить особисто від нашого мислення. Як ми думаємо? Це дуже якраз важливо. Про що ми взагалі думаємо? Як ми думаємо? І це все якраз доповнюється. Віра в себе, мислення і цілі на результат. Тепер задумайтеся, які у вас є цілі у вашому житті. Чи задумуєтесь ви над ними кожен день? Які у вас є цілі у вашому житті? Чи от ви зранку встали, і ви от собі представляєте, в якій машині ви будете, чи в якому домі, чи можливо де ви будете відпочивати, чи можливо ви зміните ж життя ваших близьких, рідних? Чи ви вже досягнули цієї цілі? Чи ви далі підете і будете спати? Далі підете і будете дивитися той серіал, той фільм, який я показую тисячі разів, один і той самий серіал? Знаєте, от напишіть мені, будь ласка, в чат, який найдовший серіал є у світі? Напишіть мені, будь ласка, хто знає, напишіть. Хто був на навчанні Максимчука, не писати. Який найдовший серіал є у світі? Який вже більше десятки років його показують по телебаченню і взагалі на всіх каналах. На всіх каналах найбільший серіал, який є? Санта-Барбара, всіх одноголосно. Друзі, правильно, Марія, це новини. Кожен день включаєте телевізор, на всіх каналах є новини. Чому? Тому що кожен день задумайтеся, що в цих новинах показують. В цих новинах показує тільки один негатив. Правильно, що поганого у нашій державі? Чому це серіал? Тому що кожен день він продовжується і він ніколи не завершиться. Я особисто не дивлюся телевізора, тому що я не хочу на себе сприйняти цей весь негативний, ну, негативну цю інформацію на себе брати. Коли ви берете просто дивитися ці новини, це телебачення, півгодини подивилися, все, чесно, я так от подивився, ну, останній раз десь півроку тому дивився новини, посидів, думаю, ну йо-моє, то напевно ми вмирати скоро будемо. Війна в державі, економіка, курс долара зріс, Росія на нас наступає, все, чесно, вже треба готуватися, щоб вмирати. От ви задумались, зачем вам це потрібно? От ці новини просто весь час слідкувати. Та яка важлива просто інформація буде у світі, вам ваші знайомі і друзі просто скажуть. І все. Ви задумались, навіщо взагалі дивитися ці новини? Весь час негативна інформація. Я ще не бачив ні одних новин, які би говорили, щоб все було добре, що все було супер. А ви заходите, і вас нагружають негативними, просто негативною інформацією. І це все вертається до того, що в чого ми взагалі, про що ми будемо далі думати, яке наше мислення. Вертаємося далі до цілей. Що, які цілі ми собі написали? Дуже важливо написати всі свої цілі. Я особисто, у мене є кошельок, зараз я вам його покажу. Я всі свої цілі тримаю у своєму кошельку. Я собі зараз написав цілі на 3 місяці, які я хочу досягнути. Я особисто. Сьогодні такий відвертий вебінар буде, тому що я хочу, щоб ви дуже багато зрозуміли і навчилися. Є от кошельок мій, із собою біля серця я завжди
І це є мої цілі. 10 цілей я написав до 31 грудня, що я хочу особисто досягнути. І вже з них збулося 6 цілей збулося. Представте собі, от всі ці цілі я написав на початку нашого проєкту. На початку старту нашого проєкту «Українська онлайн-кар'єра». 10 цілей особисто я собі написав, що я хочу досягнути. Навіть, чесно скажу, цей iPhone 6s білий. Я собі написав, що хочу мати 16 ГБ. Я прийшов в магазин і взагалі його не хотів купляти. Я ще думав, чи мені там Samsung брати, чи брати 6-й iPhone. Я прийшов в магазин і просто так сталося, що цих телефонів просто не було. 6-го айфона був тільки 6-й S на складі. І мене просто самі продавці переконали, що мені просто він необхідний. І я його зразу взяв, що я дуже задоволений цим телефоном. Я одне жалію, що його просто скорше не купив. От він зараз є біля мене. Це я вам не хвалюся, я просто говорю, що я собі записав на папері, що я собі куплю iPhone 6s білий. І моя ціль збулася. Я прийшов брати взагалі інакший телефон. А судьба зробила так, що ціль виконана, те, що я написав. А тепер просто подумайте, які цілі ви написали. І чи ви вірите в себе, що ви їх досягнете? Що мішає нашій вірі? Що мішає нашій вірі? Вертаємося якраз до того, до наших цілей, до нашого мислення. Якщо ми будемо мислити так, як всі, то у нас не буде ніякої віри. Це я вам даю гарантію. Якщо у нас не буде ніякої цілі, ціль, яка нами би мотивувала, нами би рухала ставати зранку і робити зовсім інакші речі, які ми все життя робили, оце якраз є вийти з нашої зони комфорту, робити зовсім інші справи, якими ми займалися все життя. Оце якраз є все, що ми думаємо і які у нас є цілі. І коли ми собі поставили ціль за 90 днів стати директором, і ви нікого не будете слухатися, ніякий взагалі негатив, не будете брати особисто свою голову, ви будете розвиватися як особистість, слухати стільки успішних людей, які мають результат, навчатися у мільйонерів, заходити в Ютуб, вибираєте Річард Бренсон, Дональд Трамп, Роберт Кіосакі, Артем Нестеренко, Роман Грет, і у них навчаєтесь, у тих людей, які мають результат, які можуть вас навчити. І коли у вас є чітка ціль, і ви знаєте, що ви готові її досягнути, незважаючи ні на що, ви собі впевнено сказали так, я досягну цієї цілі, тоді у вас буде конкретна віра в себе, чітка віра, і ніхто вас не зупине. Коли ви собі сказали так, я буду кожен день активно діяти. Мене не влаштовує те життя, яке я мав, можливо, там все життя, чи, можливо, зараз я його маю. І повірте тоді, що у вас буде тверда і чітка віра особисто у себе. Все. Крапка. Повірте мені. І взагалі ви ще задавайтесь, так як я говорив,
Ось те оточення, з яким ви знаходитесь. Вони ж ніхто не буде зацікавлений в тому, що ви були успішними. То що вони вам говорять? І ті відкази, які вам говорять, 10 людей вам сказали ні, одна людина вам сказала так. І ви собі говорите, то у вас мислення, вау, супер, 10 людей сказали ні, але одна людина сказала так, значить із цієї людини я стану успішним. Значить, вже мене приближає до моєї цілі, до мого результату. Тому так потрібно думати. Тому така ваша віра має бути особисто у кожного із нас. Потрібно собі сказати, так, я доб'юся всіх своїх цілей. І це буде якраз особиста ваша віра. Далі, чому немає результату? Дуже важливо від практично все у нашому житті, від незнання інформації. Чи ви зі мною згідні? Поставте, будь ласка, в чат плюсики. Щоб досягнути результату, потрібно знати, як досягнути. Тому немає результату від незнання інформації. Все у житті. Не тільки бізнес, практично все. От я особисто одяг купляю у фірменних брендах, коли завжди є розпродажі. І у мене є друзі, які мають ще знижки, так як вони там працюють, я цей одяг купляю до 60-70% дешевше. У фірмових якісних якраз одяг. До 60% тільки за рахунок того, що я знаю, коли будуть розпродажі, і що мої друзі мають знижки, я вже собі цей одяг купляю. Оце те саме, що 3 дні тому я їхав в Київ, так? Я їхав в Київ поїздом. І щоб купити мені квиток на поїзд, 90% людей йдуть у касу і стоять там у черзі, хто годину, то півгодини, щоб купити цей квиток. А більшість людей не знає, що вони просто можуть зайти на сайт Укрзалізниці і там купити цей квиток онлайн. І не потрібно стояти годину, дві години в черзі. 100%. Зачем в черзі стояти, свій час тратити, щоб можна цей квиток купити у інтернеті? Правда? Правда. Це я просто приклади говорю. Так само ж у нашому бізнесі немає результату і немає такого результату, який ви би хотіли від незнання інформації. А де всю цю правильну інформацію шукати? Напишіть мені, будь ласка. Де шукати інформацію, як правильно робити наш бізнес? Як стати успішним, як досягнути всіх своїх цілей, де брати цю інформацію? Лідерів, закрита школа бізнесу, де ще? В інтернеті, на навчанні, в мене на блозі закрита група професіоналів, закрита група в вебінарах у наставника. Тому все супер, ви відповіли на моє запитання. Так, я з вами згідний. Тому є де інформацію брати? Напишіть мені, будь ласка. Чи є де брати правильну інформацію? Звичайно, що так, є. Тому чому б нею не скористатися? У нас у закритій групі «Школа бізнесу» по кроках все розписано. Новачок приходить і він... Повністю по кроках все розписано, що потрібно робити. Кожен крок новачка. Скільки вебінарів, скільки записів є вже записано, як правильно робити наш бізнес, як прийти з нуля і стати директором, і більше, і досягнути успіху. У вас є спонсори. Дзвоніть кожного дня своїм спонсорам, доставайте їх, щоб вони вас навчили. Кожен день 19:00 ви можете безкоштовно навчатися, як правильно робити бізнес, як стати успішним. Тому від незнання інформації не буде результату. Від незнання інформації людина далі буде бідною і все далі вертається до нашої голови.
Все у нашій голові. І от, якщо мені би сказали, от є, Ром, в мене є 10 тисяч доларів. У що взагалі вкласти ці 10 тисяч доларів? В які, ну, от в що вкласти, щоб там заробити мільйон? Хто мені скаже? От людина має капітал, новачок. І от в що вкласти перші ж гроші, щоб отримати результат в 10, 20, 100 разів більший? У що взагалі потрібно вкладати? У свій розвиток, свою голову, своє якраз знання. Тому нам це чітко потрібно якраз розуміти, що нам потрібно весь час вкладати в себе і особисто тільки в себе. Коли ви навчитеся, як правильно робити бізнес, коли ви навчитеся, як стати професіоналом, тоді ви побачите, що бам, ви тоді є директор, ви заробляєте вже $1000 і більше. Коли ви вкладаєте весь час в себе. І від цього ж тоді далі, коли ми не знаємо як, не маємо інформації, тоді у нас будуть неправильні дії. Тоді ми неправильно працюємо. Далі вертаємося до того все, що є у нашій голові. Далі ми вертаємося, що нам потрібно працювати особисто і своїм спонсором. Доставайте своїх спонсорів. Тому вам потрібно чітко розуміти, що спонсор у вас там, можливо, один, два чи три, так, верхні стояш. А спонсора є багато людей, тому, можливо, він не має стільки часу, щоб весь час продзвонювати, приділяти час усім. Доставайте своїх спонсорів, дзвоніть їм, аналізуйте з ними, що ви неправильно робите. Десятий раз я повторюю, результати немає тільки, якщо ви нічого не робите, мало робите, або ви щось неправильно робите. Тому вже тоді потрібно особисто спілкуватися із своїми спонсорами, що не так робиш. Зараз ми стикаємося із основною якраз проблемою, що у нашій глибині новачки приходять, можливо, хтось із нових компаній, чи хтось тільки розпочинає наш бізнес, вони не знають, як бізнес цей робити. Тому нам потрібно, важливо, правильна дублікація, навчити свої перші 3-4 лінії, з ними активно працювати, їх мотивувати. Я взагалі вважаю, що нам людину потрібно тягнути до того, коли вона результат покаже. Потрібно весь час допомагати людині, її мотивувати, з нею кожен день активно спілкуватися. Але ви маєте бачити, що людина прийшла і вона вам сказала так, от, Ром, я готовий стати директором, я буду виконувати все, що ти скажеш. Але якщо ви говорили раз людині, вона не виконала, другий, третій, четвертий раз людина не виконує. Те, що ви робите, то не потрібно взагалі на неї час тратити. А коли ви бачите, що людина от сказала їй, вона от це зробила, і можливо щось не так, ви просто далі з нею спілкуєтеся, мотивуйте ваших людей, що в них все вийде. Це потрібно насправді робити. Далі. Планування у нашому бізнесі. Напишіть мені, будь ласка, в чат, хто пропланував свій бізнес і хто знає, як стати директором. Напишіть мені, будь ласка, хто пропонував собі, взяв блокнот. От в мене отакі класні є. Джерелія. Купіть любий блокнот, собі купили, де є папір, де можна взагалі на ньому щось написати. Відкриваєте аркуш, берете ручку і собі сідаєте, сядьте і собі напишіть, пишете, як за 90 днів стати директором. Хто це не зробив, беріть вже і робіть. Зараз я вам це говорю. Ту інформацію, яку я вам говорю, мільйонери, мільярдери
на такі навчання, які проводять більше 10 тисяч доларів, потрібно заплатити за це, що вони вам скажуть, як пропланувати свій бізнес. Я вам зараз все безкоштовно говорю. Сідаєте, берете ручку і пишете, як за 90 днів стати директором. Знак питання. І пишете собі один. Кожен день активні дії. Кожен день активні дії. Так, 40 пропозицій іншим людям. Можливості заробітку. В інтернеті. Запитання, Наталія. Хороше запитання. Роман, ви кажете, що ви за 55 днів маєте 2,5 тисячі чоловік, але ви у джерелі вже більше 5 місяців, 150 днів. То ви спочатку нічого не робили, так? Так, Наталія, я спочатку нічого не робив, тому що я ще придивлявся, я був топ-лідером в іншій компанії, і от ви заробляли 15-20 тисяч, я заробляв в цій компанії, виконував всі умови. І мені потрібно було ще 2 місяці, щоб тільки піти з цієї компанії. Я повністю розірвав контракт, де я заробляв такі гроші, до 20 тисяч кожного місяця. Я собі сказав так, що я компанії Джерелі досягну 10 разів більше результат. Я залишив цю компанію. У мене був ще магазин традиційний, де я в нього вклав більше 100 тисяч гривень. Я ще закривав цей магазин. Повністю я розстався своїм бізнесом, тоді у мене зразу пішов результат. І я активно займаюся 55 днів. Можна, якщо чесно, навіть активно тільки один тиждень. 100% у бізнесі я зараз один тиждень, якщо чесно. Тому що в мене, більшість із вас мені говорить, що зараз в мене багато проблем, труднощів на роботу, хочу сім'я, хтось там хворий. Ідеальний час ніколи не настане. Запам'ятайте собі. Ідеальний час ніколи не настане. Все, далі продовжуємо. Ви пишете, як за 90 днів стати директором. Перше. Ви собі написали. Кожен день активні дії. 40 пропозицій іншим людям. Можливості заробітку в інтернеті. Два. Кожен день навчання. Кожен день я навчаюся. Кожен день я навчаюся. Мінімум 2 години. У людей, які мають результат, які мають результат. І навчаюся у спонсора. Спонсора. Далі. 3. Я працюю із своєю командою. Я працюю кожного дня із своєю командою. 4. Я досягну своєї цілі. Далі ми 4, 5 пишемо план дій, як стати директором. Пишемо план, як зробити товарооборот 100 тисяч за 90 днів. Як це зробити? Пишете план. Як зробити товарооборот 100 тисяч за 90 днів. Далі ви собі розписуєте,
що вам потрібно зробити. І ви собі малюєте схему. Можливо, у вас зараз є від чогось відштовхуватися, це супер. Якщо ви з нуля починаєте, ви собі просто думаєте, як мені зробити цей товарооборот 100 тисяч. Собі берете калькулятор. Хто на телефоні, хто має такий супер 100 тисяч. Як мені його зробити? Здумувались ви над цим? От чого ви прийшли у бізнес? Стати директором? Чого? Заробляти 20 тисяч? Як? Як заробити 20 тисяч? Стати директором? Як стати директором? Зробити оборот 100 тисяч гривень. І далі ви собі там написали цілі, купити айфон, планшет, сукню, чобітки, що вас це от мотивує, так? Що потрібно для цього, щоб купити всі ці матеріальні речі? Потрібно заробляти. Ви собі задаєте запитання, скільки потрібно заробляти? Там, стати директором чи більше? Ви собі вже плануєте. Зараз ми плануємо, як за 90 днів, зробити товарооборот 100 тисяч гривень. І робимо зараз от такий варіант. 100 тисяч. Сам я, що мені потрібно? Потрібно привести там тисячу людей, які би зробили оборот 1000 гривень. Це нереально, так? А тепер ми от далі думаємо. Це нереально. А якщо мені привести пару лідерів, допомогти їм, і разом з ними я зроблю цей товарооборот. Тому ми собі от пишемо 10 людей. 10 людей. 10 тисяч. 10 тисяч гривень. Тобто 10 людям допомагаємо зробити оборот 10 тисяч гривень. В сумі, скільки нас буде товарооборот, напишіть мені, будь ласка, в чат. Якщо ми 10 людям допоможемо зробити товарооборот 10 тисяч гривень, в сумі, бам, ми директор, оборот 100 тисяч гривень, все, ціль виконана. Далі допомагаємо цим 10 людям стати директорами, і ви вже там побачите, як ви вже за півроку мільйонером станете. Прийде час. 10 людей, 10 тисяч гривень. Напишіть мені, реально це? 10 людям допомогти зробити товарооборот 10 тисяч гривень. Чи це є реально? 100%. А тепер собі задаєте запитання. Далі пишете, як 10 людям допомогти зробити 10 тисяч гривень. Напишіть мені, будь ласка, в чат. Як допомогти 10 людям зробити товарооборот 10 тисяч гривень? Зараз ми складаємо план на 3 місяці. На 90 днів. Допомогти рекрутувати. Мотивація, добре, навчити, прописати з ними цілі, привести нових людей. Дивіться, ви з ними все те саме робите, що я зараз вам пояснюю. Все. Як все просто. Дивіться, їм ж так же само потрібно, товарооборот 10 тисяч гривень. Що тепер потрібно зробити, щоб людині зробити товарооборот 10 тисяч гривень? Напишіть мені, будь ласка, в чаті. Що потрібно зробити, щоб зробити товарооборот 10 тисяч гривень? Хто мені скаже? Навчити людей. Ми зараз план пишемо. Тепер дивіться. Далі пишемо. Я допоможу
10 людям зробити товарооборот 10 тисяч, так? Що цій людині потрібно зробити? Їй потрібно просто привести 10 людей, які би зробили товарооборот 1 тисяча гривень. 10 людей у вашої людини, які роблять товарооборот 1 тисячу гривень. Як ви мені скажете, проситься чи ні? 10 людям допомогти вашого новачка, що в нього було 10 людей, які би зробили товарооборот 1 тисячу гривень. Представте собі, у вас є 10 партнерів, і ви їм допомагаєте привести 10 людей, які роблять товарооборот 1 тисячу гривень. Оце є дублікація. Ви одному партнеру допомогли все 10 тисяч, так 10 людям допомагаєте ви, директор. Скажіть мені, не тяжко це зробити? Хто мені скаже? Більш реальніше, так, 10 активним людям допомогти, щоб вони зробили товарооборот 10 тисяч гривень. Далі ви з ними працюєте, і ви тоді стаєте ще більше і більше успішними. Тому, чому ми це прості такі речі не робимо? 90% людей приходять, і вони собі не пишуть просто план дій, як це зробити. Я вважаю, люба справа, коли ви хату будуєте, план, зроблений план, це вже 50% виконаної роботи. Далі я ще раз повторююсь, до кого ще не дійшло. Ваш новачок прийшов, ви в нього запитуєтесь, чому ти прийшов у цей бізнес? Людині потрібно чітко зрозуміти, чому вона прийшла у цей бізнес. Заробляти – це не є ціль. Їй потрібно знати, скільки вона хоче заробляти. 20 тисяч гривень. Що потрібно, щоб заробляти 20 тисяч гривень? Потрібно стати директором вище, зробити товарооборот від 20 тисяч гривень. Як зробити товарооборот? Ставити з нею цілі. Потрібно з людиною поставити чітко конкретні цілі, написати 10 цілей, так як я вам показував. Купити айфон, стати за 3 місяці директором, допомогти там батькам, купити собі плаття до Чигабана, яке коштує там 20 тисяч червоне, купити собі чобітки від Шанель. Оце є конкретна ціль. Далі ви собі задаєтесь питанням, як досягнути цих цілей. І собі чіткий план дій пишете, який товарооборот вам потрібно зробити, скільки людей привезти. Собі берете калькулятор і просто рахуєте. Написали собі план на 3 місяці на 90 днів. Далі ми собі розбиваємо на кожен каталог. Далі ми собі пишемо план на каталог. У нас так. Що нам потрібно зробити у цей каталог? Потрібно привести, пишемо план на один каталог. Хто тільки розпочинає, привести 10 людей і допомогти їм зробити товарооборот навіть 1 тисячу гривень. Це, наприклад, я рекомендую допомогти їм вийти навіть на 5%. Тепер представте, 10 у вас партнерів, ви знайшли, є, допомагаєте їм вийти, зробити на товарооборот 1 тисячу гривень. Як допомогти одній людині вийти на товарооборот 1 тисячу гривень? Пишете собі, як зробити, щоб одна людина вийшла на товарооборот 1 тисячу гривень. Як? Допомогти їм так само знайти
10 людей або аж 5 людей. Якщо одна людина знаходить 5 людей, які зробили мінімальний заказ 200 гривень, у вас вже людина виконала план 1000 гривень. 10 людям допомогли в першому періоді зробити по 1000 гривень, все, ви вже зробили 10 тисяч гривень. І далі так само ви з ними працюєте і допомагаєте їм, щоб вони вийшли на товарооборот 10 тисяч гривень за 90 днів. Ви стаєте тоді успішними. Все, у вас є чіткий план дій, як зробити цей товарооборот і як заробляти бабло. Все, чітко і ясно. Якщо комусь ще не зрозуміло, напишіть мені, будь ласка. Далі, у нас є план на 90 днів, план на місяць є. Далі, що нам потрібно зробити? План на день. Далі, від чого ми відштовхуємося? Відштовхуємося, що нам потрібно знайти 10 активних людей на бізнес. Не споживачів, а на бізнес. У першу лінію. Тепер собі задаємо запитання. Де їх знайти? Пишемо, звичайно, соцмережі. І що потрібно робити? План. Мінімум 40 пропозицій. Далі ми пишемо активна робота із вашою структурою. Хто ще не має знайти? З вашою структурою і з вашими людьми. Далі ви пишете собі план на день. 2 години я навчаюся. Далі пишете собі позитивно думаю. Все, ми тільки що з вами за 20 хвилин зробили, як стати директором. Тому зараз звертаюся особисто до всіх вас. Тепер ви знаєте, що робити, як робити. Чи це, напишіть мені, тяжко стати директором чи ні? У нас є 40 мільйонів людей. Чи тяжко взагалі допомогти 10 людям зробити, щоб вони розробили товарооборот 10 тисяч гривень? Звичайно ж, ні. І яка найважливіша взагалі проблема всіх людей, які приходять? Яка найбільша проблема? Що вони просто собі не планують, просто не знають, як робити, і кожен день не роблять, звичайно. Якщо ж вони сумніваються навіть собі. Тому от найважливіше собі, от пропануйте все. Далі, ви собі написали оцей план на 3 місяці, на 1 каталог і на день. Що потрібно далі робити з цим планом? Напишіть мені, що потрібно далі робити з цим планом. Так, виконати і ще що? Працювати. Далі ми так само, коли у вас є новачок, ви з ним дзвоните до нього. Дзвоніть, скайп, телефон, якщо ви в одному місці зустрінетеся. З ним так само потрібно це все пропланувати. Оце якраз і називається робота із вашим спонсором. А спонсор достається тому, хто його достає. І це так 100%. Тому результат буде, коли ви станете професіоналом, найкращим. І все якраз від того відштовхується, що я говорю якраз на нашому вебінарі. Як стати професіоналом. Кожен день активні дії потрібно. Не потрібно прийти
раз в тиждень працювати. Результату не буде. Це я вам гарантую. Кожен день активні дії. І ви побачите, що ви цей план зробите за 90 днів. Чому немає результату? Тому що люди неправильно діють, і вони нічого не діють, не вірять у себе і неправильно роблять все. Далі ми поговоримо про внутрішню мотивацію. Чому немає енергії взагалі діяти? От є таке, ми ніби там і віримо в себе, і написали собі там цілі, правильно, написали собі цілі, доходимо, можливо, до якогось результату, місяць-два, попрацюємо, і далі є таке, що немає енергії, от замучені, і немає енергії, просить ти себе заставити, от, працювати, прозвонити всіх новачків, партнерів, знайти тих, запропонувати 40 людям. Чому немає енергії от внутрішньої? Бо бачиш, що немає результату. Результату не буде тільки, коли ви нічого не робите, або щось не так робите. Чому немає внутрішньої енергії? Немає енергії діяти. От я даю 100% гарантії, що ви всі з цим буде у всіх вас. Особисто в мене таке було. І всіх вас, якщо немає, буде, повірте мені. Чому от нема внутрішньої такої енергії? Що ви прийшли і нічого не захочеться робити? Страхи. Вже таке є. Я вважаю, якщо у вас таке буде, розберіться особисто у собі. Що, можливо, ви не так робите? Чи ви написали ті цілі, які вас мотивують? Я вважаю, чесно, коли у вас є велика ціль, коли вам надоїло просто жити в жопі, ви не можете чекати. Повірте мені, ви просто берете і дієте. Тому перше я вам рекомендую, передивіться всі свої цілі. Чи ви готові реально кожен день активно діяти, щоб їх досягнути? Чи ви готові реально пахати 12 годин, щоб досягнути ваші цілі? Які у вас є страхи? Просто подумайте над собою, що у вас не так. Поспілкуйтеся із своїм спонсором. Чому немає цієї енергії? Чому ви написали цілі, і вони вам не двіжать, не рухають? Чому так? Я рекомендую просто поспілкуйтеся зі своїм спонсором, виговоріть їм, що не так, яке у вас оточення, що вам говорять, які відкази, що у вас не получається, які у вас цілі, чому ви їх написали, і чому вони вас не мотивують, ваші цілі. Що просто потрібно, це мати запал, отакі очі. Ви зранку стаєте, я ще не досягнув цієї цілі, я всіх сьогодні порву. Потрібно горіти, мати таке от серйозне бажання. І тоді ви побачите, що ви 100% досягнете. Якщо ви зранку стаєте, ви собі задаєтесь, я ще не директор, мушу пахати. Лягаєте спати, ще не директор, мушу активно діяти. Вночі вам має снитись, що ви директор, чесно. Оце є такий запал. Передивіться просто всі ваші цілі. Можливо, ви написали маленькі ваші цілі, що ви не хочете їх досягнути. Поставте собі більше амбіційні цілі, які просто будуть вас заражати, вашу енергію. Подумайте, що у вас є в голові, що ви не так робите, яке у вас оточення. Можливо, ви взагалі негативно думаєте. Поговоріть із вашим спонсором. Вам завдання я вже даю, не хочу на кінець нашого вебінара. Записуйте собі завдання, я вже даю. Виберіть собі одну людину,
яка є у вашій структурі. І ви їй дзвоните зранку і ввечері. Зранку, коли встали, і ввечері, коли лягаєте спати. Виберіть собі одну людину і дзвоните їй зранку і ввечері. І говорите їй, яка вона класна, яка вона успішна, що вона супер молодець, що вона красива, що вона буде директором. І скажіть їй 10 компліментів цій людині. І логічно, вона вам так само має сказати 10 класних компліментів на день, коли ви проснулися. Вже комусь мої вебінари сняться. Супер! Тому завдання, виберіть собі мінімум одну людину, якщо там 10, чим більше, тим краще. Виберіть собі мінімум одну людину, коли ви їй кожного дня дзвоните, їй говорите 10 супер кращих компліментів, і вона вам говорить зранку і ввечері. Все! Це вам завдання. Вибрати одну людину і їй подзвонити, яка вона класна. І вона вам у відповідь має так само говорити. 10 компліментів. Далі ще також наша енергія залежить особисто від нашого фізичного тіла, повірте мені. Тому, якщо ви є хворі, якщо, можливо, у вас є проблеми із здоров'ям, чи, можливо, там із вашою особистою вагою, займіться собою, підіть у спортзал, бігайте, у басейн ходіть, займайтеся своїм здоров'ям, спортом. Я рекомендую займатися медитацією, просто розслабляйтеся, заходьте в YouTube, наберіть, що таке медитація, і просто більше дізнавайтеся. Я рекомендую зранку займатися візуалізацією. Зранку ви встали, і ви собі думаєте, чесно закриваєте очі, включаєте собі приємну музику і 10 хвилин думаєте про хороше. Дивіться, яким ви будете за 3 місяці, як ви досягаєте своїх цілей, яким ви будете за рік і за 3 роки. Візуалізуйте, просто бачте себе, яким ви будете за рік, за 3 роки. І займіться собою. Від цього також, від нашого тіла, дуже якраз залежить наша якраз енергія. Тому в нас є багато всіх якраз біодобавок для нашої якраз енергії, для оздоровлення. Тому вже до того якраз ми вертаємось. Тому займіться собою, не відкладайте на завтра, ідеального часу ніколи не настане. І проаналізуйте це. Чому? Чому у вас немає енергії? Що у вас є особисто у вашій голові? Які цілі ви написали? Чи ви вірите у себе? І чи яке у вас зараз є тіло? Чи воно здорове, чи не здорове? Займіться собою. Тому робимо висновок. Сьогоднішнього нашого вебінару результат буде тоді, коли ви знаєте, як робити наш бізнес, станете професіоналом. Далі від цього відштовхуємося, що ми кожен день активно навчаємось, працюємо із спонсором. Коли ви будете вірити у себе, коли ви знаєте, заради чого ви працюєте, кожен день активно дієте, і що тоді буде, коли ви все це виконаєте? Що тоді буде? Тоді буде результат. І тоді ви досягнете своїх цілей. Напишіть мені, будь ласка, чи сьогоднішній наш вебінар вам був корисний. Напишіть мені, будь ласка. Якщо комусь був не корисний або, можливо, не зрозумілий, пишіть, будь ласка. Пишіть, будь ласка, так, як є. Якщо був корисний, пишіть, будь ласка, так. Якщо ви все зрозуміли, пишіть так. Якщо щось не зрозуміли, напишіть, будь ласка. Ідеального часу ніколи не настане. І тільки ви власник свого життя.
І не потрібно ні на кого чекати, що хтось там вам допоможе, от чого в мене там спонсор такий, і жалітися. Далі, тоді розбираємося у власних мозгах. Позитивно треба думати. Ідеальний час ніколи не настане. Запам'ятайте собі, якщо у вас є така зараз можливість знаходитись в найкращій компанії, найкращій команді, найкращому проєкті, ми вам все дали. Що від вас потрібно? Просто робіть і все. Все у нас є. Всі інструменти, матеріали, все безкоштовно вам дає. Що потрібно робити? Просто робити. Кожен день. Тому корисно, так? Супер. Тому сьогодні завершуємо наш вебінар. Завтра тема буде вебінару. Ми будемо порівнювати всі відомі компанії. Будемо вам називати переваги нашої компанії Джерелії. Завтра дуже важлива тема. Запрошуйте всіх на наш вебінар. Порівняння інших компаній і переваги нашої компанії Джерелія. Дуже важливо. Завтра буде 19:00. Всім дякую. Що зараз з цією інформацією потрібно зробити? Напишіть мені. Потрібно піти зробити. Нічого на завтра не відкладайте. Всім дякую, всім пока-пока.